це вдало, якщо кошмар. Якщо це кошмар. Взагалі в опаті подобається. Це бред, написати людей. Ви не підтримуєте таких людей. Зовсім. Ні, не ідеї не підтримуємо, не підтримуємо. Базарні сумці? Ні. Тобто нас хватить того, що нас і так репутація базарна, ну, наша репутація. Наша репутація, то абсолютно. Чи ви підтримуєте ці ідеї загалом? Пане, так що? Базарні сумці. Як вам така ідея? Чи подобається, чи ні? Ні, мені треба побачити зуму, наскільки вона буде цікаво для людей. Все, щось нове, воно завжди є цікаво. Що думка, він має бути в іншому місці, так? Я взагалі не можу поняти нашу владу, він буде що? Що це за придумали дитячий сад? Така собі ідея. То ви таку ідею підтримуєте чи ні? В даний момент ні. Можливо, я не знаю всіх моментів цієї ідеї. Та наскільки так почують вас, то мені вона не цікава. Так, крута ідея. Не знаю, як він буде на вигляд, просто фотографія чорно-біла. Який він буде сам по кольорах, от кольори, мені здається, що було б доцільно зробити щось патріотичному стилі, наприклад. Так то непогано, мені подобається. Ідея, чому, як ви ставитеся до такого? Думаю, нічого поганого в цьому. Підтримуєте, так? А місце чи вдали відібране, чи можливо десь в іншому місці підтримуєте? Думаю, місце не вдало. Бо тут так густо все положено. Добре, дякуємо, щасливо. Чи як ви відбулося? Звісно, ні. Чому? Ну, не знаю. А для чого? Не підтримуєте таку ідею зовсім, ні? Ні. Добре.